Він тут живе рядом і завжди приходить. Він самий старший із всіх наших. Так, волонтерка Ольга розповідає про Богдана Никулюка. Чоловікові 85 років, волонтерить з березня. Його син 24 лютого цього року добровольцем став на захист рідної землі. Дружина давно померла. Щоб не сидіти, склавши руки, пішов волонтерити, каже Богдан Никулюк. Він мені каже, та ти їду вже на робесі, ти віддихає. Я віддихаю, але і погано, я не можу цілими днями сидіти в хаті. Волонтерський центр «Бункер С» розташований за декілька метрів від дому чоловіка. Він розповідає, приходить сюди, коли дозволяє здоров'я. Зазвичай допомагає на кухні. Чистить овочі, з яких готують страви для захисників. Картоплю чищу, деколи морку, буряк допомагаю чистити. Чоловік згадує своє життя. Каже, до 24 лютого не міг уявити, що буде війна. Я в армії служив на Уралі. І після армії залишився працювати в Челябинську. Там я кінчав службу, залишився працювати на автобусі. 9 років проробив там. Женився, родився син старший, ми поміняли квартиру, переїхали сюди. Ми батько інвалід з війни був. З війни, так? Так, без ноги. У мене жінка росіянка була, ми 49 років дружно прожили, все нормально. Нема ніяких питань, не було, все. І тут така злоба якась, ненависність. Його син воював на Харківському та Донецькому напрямках. Зараз повернувся додому, розповідає Богдан Никулюк. Каже, одному йому важко, бо має проблеми із зором. Попри це, чоловік продовжує волонтерити. Після перемоги у нас роботи вище голови, щоб то відбудувати, щоб люди отримали квартири, скільки знищено, сіли місце в кожному місці. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.